Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. На жаль, в нашій країні зараз війна, і тепер я вам буду розповідати про найцікавіші події з визволення нашої країни. Відразу до вас прохання, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост. Наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Крім цього, хочу вам також повідомити, тепер відео будуть виходити кожного дня. Приємного перегляду! Ворог втрачає в Україні бронеавтомобілі розвідників «Рись». Українські сили знищили армійський багатоцільовий броньований автомобіль італійського виробництва «Івеко» військових ворога. Фотографії зі знищеним бронеавтомобілем ворожих військових оприлюднив колесник Микола з Дніпропетровщини. Бронеавтомобіль «Рись» – модифікація «Івеко» для ворожої армії. Ймовірно, такі машини використовують в Україні ворожі розвідувальні групи. Нагадаємо, таку ж саму машину знищили у Миколаївській області. Тепер офіційно Збройні Сили України ліквідували в Чорнобаївці топового ворожого генерала. Знищений ворог був учасником війни в Сирії та командував військами, що стоять, зокрема, на окупованих територіях Грузії. Під час свого офіційного брифінгу радник голови Офісу Президента Олексій Арестович заявив, Збройні Сили України ліквідували під час 10-го ювілейного обстрілу командувача 49-ї армії Південного військового округу армії ворога генерал-лейтенанта. Крім того, в Чорнобаївці був також знищений командний пункт 49-ї армії ворога. Тут варто підкреслити, що генерал-лейтенант – це поки що найбільш топовий, найбільш високопоставлений офіцер армії-агресора, ліквідований в Україні. На Запоріжжі українські військові за добу захопили 5 одиниць ворожої техніки та знищили ще десяток, а також ліквідували 15 ворогів, повідомляє обласна військова адміністрація, як і йдеться у дописі. Наші військові захопили 4 бронетранспортери, 1 танк, а також пошкодили 1 літак Су-25. Знищили 5 одиниць автомобільної техніки, 2 бойові машини МТЛБ, 1 танк та 1 бронетранспортер. За інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, захисники Запорізької області 24 березня завдяки чітким діям та військовій майстерності знищили 15 ворогів, ще 11 поранили. На півночі України розбито ворожий конвой. Збройні сили України на північному напрямку розбили ворожий конвой з технікою. Сили спротиву Сіверщини продовжують звітувати про результати своєї роботи. Після ударів українських сил частина колони почала розбігатися. У конвої було знищено приблизно 3 машини та, ймовірно, танк моделі Т-72, як розповідають українські військові. Десь в лісах Чернігівщини загубилися не менше ніж 2 тигри, танк та КАМАЗ ворогів. Частина колони в паніці почала розбігатися, але далеко не добіжать. Нагадаємо, нещодавно на Чернігівщині Сили оборони України знищили ворожу вантажівку постачання термобаричних ракет до ТОС-1А «Сонцепьок». Десантно-штурмові війська знищили опорний пункт ворога на Миколаївщині. Українські десантники відкинули ворога у Миколаївській області. На півдні України у Миколаївській області українські захисники продовжують тиснути ворога. Як повідомило командування десантно-штурмових військ Збройних сил України, завдяки успішним діям українських захисників був знищений опорний пункт оборони ворога. Як зазначають десантники, ворог намагався організувати опорний пункт оборони і встиг навести понтонну переправу. Але після завдання вогневого ураження однієї з бригад десантно-штурмових військ за підтримки артилерійських підрозділів, ворог був змушений залишити позиції та відступити, зазнавши втрат в особовому складі та техніці. Зазначимо, що на південному напрямі Збройні Сили України успішно перейшли у контрнаступ та відкидають ворога. Бої ведуться вже на кордоні з Херсонською областю. Українські морпіхи-розвідники знищили чергову партію ворожої техніки та живу силу противника. Українські воїни з окремого розвідувального батальйону морської піхоти знищили чергову ворожу техніку та живу силу противника. Про це повідомляє прес-центр Військово-морських сил Збройних сил України. На якому саме напрямку це сталося, зі зрозумілих причин не уточнюється. Як зауважується, українські воїни з окремого розвідувального батальйону морської піхоти не з тих, кого можна побачити у стрічках щоденних новин, як йдеться у повідомленні. Вони працюють зухвало, сміливо та дуже ефективно. Обов'язково настане час, коли можна буде розповісти про їхні героїчні вчинки. Однак зараз, вдивляючись у чергові зведення про втрати ворогів,
Знайте, морпіхи-розвідники кожного дня знищують ворога. Тим самим роблять чималий внесок до всеукраїнської скарбнички добрих справ під назвою «Перемога України». Чергова колона ворогів полягла на Чернігівщині. Невпинно наближають перемогу разом з усією Україною, зокрема і сили спротиву Сіверщини. Як результат, чергова ворожа колона вбивців, дітей і мирного населення знайшла спокій на Чернігівській землі. Про це повідомляють в прес-службі оперативного командування «Північ». Як йдеться у повідомленні, їхні броньовані машини виявилися і не такими вже й броньованими. Чергова колона ворогів полягла на Чернігівській землі разом до перемоги. Ювелірна робота «Азову» у Маріуполі – справжній майстер-клас використання мінометів у місті проти бронетехніки. Українські бійці продовжують захищати Маріуполь. Захисники оточеного Маріуполя продемонстрували справжній майстер-клас роботи з мінометом в умовах міста. Бійці окремого загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України показали серію відео зі знищенням бронетехніки та живої сили противника за допомогою мінометного вогню. Посилання на ці відео я залишу в описі до цього випуску. Варто зазначити, що використання міномета в умовах боїв у щільній багатоповерховій забудові вимагає найвищого професіоналізму. А враховуючи те, що на знищення бронетехніки противника витрачається лише по декілька мін, це феноменальний результат. За місяць війни Збройні Сили України збільшили свій парк танків на понад 40. А от у ворогів, на відміну від наших військових, все навпаки, втрат більше, ніж трофеїв. Збройні Сили України наразі мають у своєму парку бронетехніки більше танків, ніж їх в них було на початку війни. Такий цікавий факт помітили журналісти видання Forbes. Так, якщо звернути увагу на дані аналітиків, то протягом першого місяця війни вороги втратили не менш як 280 танків. З них станом на 25 березня 118 одиниць – це трофейні машини, які Україна відновлює та повертає на поле бою. Разом з тим, втратила Україна танків набагато менше, усього 74, з чого можна зробити висновок, що наразі Збройні Сили мають приблизно на 40 танків більше, ніж мали до початку війни. Звичайно, що реальна кількість танків, як трофейних, так і втрачених, може бути більшою, оскільки аналітики орієнтуються лише на ті втрати, які зафіксовані на фото або ж на відео. Також треба звернути увагу і на той факт, що вороги у цій війні втратили танків більше, ніж взяли трофеями – 280 проти 38. Таким чином, за місяць ворог залишився в мінусі як мінімум на 242 танки. Українські військові уразили ворожу артилерійську батарею Д-30. Збройні сили України завдали удару по позиції ворожої артилерії в Україні. Артилерійську батарею було виявлено з безпілотника, який зафіксував удари по ворогам. Батарея ворога складалася з 8 причіпних гаубиць Д-30 калібру 122 мм. Після ударів 57-ї окремої мотопіхотної бригади ворожі військові розбіглися. Артилерійська батарея Д-30 ворожих військових під ударом українських сил. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили два ворожі літаки та два безпілотних літальних апарати противника. На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців угрупування об'єднаних сил. Протягом поточної доби було успішно відбито 9 атак ворога. Наші воїни завдали втрат ворогу, про це повідомляє прес-служба ООС. Зокрема, українські захисники знищили 12 танків, приблизно 20 одиниць броньованої та автомобільної техніки противника, а також 9 артилерійських систем. Загальні втрати загарбників становлять понад 200 осіб. Підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили два ворожі літаки та два безпілотні літальні апарати противника. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.
Три крилаті ракети ворога збито на Одещині. Про це повідомив у телеграм-каналі речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Як зауважив він, сьогодні, 25 березня, в Одеській області воїни зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України приземлили ще три ворожі крилаті ракети, що несли смерть мирним містам. Ворога вибили із Малинівки на Запоріжжі. Українські воїни вибили ворогів із села Малинівка під Гуляйполем. Сили оборони України продовжують стримувати просування ворога в напрямку Запоріжжя, а на окремих напрямках змушують противника відступати. Напередодні прес-служба Запорізької обласної державної адміністрації з посиланням на голову Малинівської громади повідомила про звільнення цього населеного пункту. Територіальна оборона провела наступальну операцію, під час якої було звільнено село Малинівка Пологівського району. На цей час триває зачистка населеного пункту від диверсантів та залишків ворога. У Холодноярців своя Чорнобаївка ще залишається від ворожого Т-80 після пострілу ЗНЛО. Українські військові продовжують радувати фактами знищеної техніки ворога. Бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» показали черговий знищений з протитанкової зброї танк ворожих військ. Ворожий Т-80 було знищено зі шведського протитанкового комплексу НЛО. Однак цікаве в цій новині навіть не стільки сам факт знищення танка, а те, що холодноярці знищили його ж на тому ж самому місці, де неодноразово розбивали іншу техніку ворога. Так, наприклад, раніше на тій точці було знищено декілька БМП ворогів, танки та автомобільну техніку, як кажуть у бригаді. Та це чомусь не зупиняє ворога, вони регулярно прибувають на немовлене місце, де українські оборонці завжди тепло їх зустрічають. Таким чином, бійці 93-ї бригади мають тепер власну Чорнобаївку. Друзі, всім щира подяка за підтримку та перегляд. Йдемо вперед, ми обов'язково переможемо 100%. Іншого варіанту в нас просто немає. Ще раз хочу вам нагадати, наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, до наступного!